Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймати. І несучи ваготу страшною буду пісню веселу співати. Так і жила вона, сподіваючись на краще, долаючи нестерпний біль. Але, згоряючи у життєвому вогні, воскресала феніксом і проходила крізь віки, несучи гордовито ім'я Леся Українка. Велику землячку і видатну поетесу, з дня народження якої 25 лютого виповниться 140 років, згадували у Бердичівському педколеджі. Тамтешні викладачі і студенти спільно з працівниками районного будинку культури провели літературну годину, яка мала допомогти глядачам по-іншому поглянути на славетну українку. Я дуже хочу, щоб усі присутні в нашому залі, щоб усі учасники нашого дійства постаралися по-новому привідкрити цю величезну глибу, яка називається Леся Українка, ну і безперечно полюбити її. І мати потребу протягом усього свого життя звертатися до Лесі Українки. Леся Українка не тільки сучасна, Леся Українка – це людина, яка може наснажувати. Учасників заходу поетеса надихнула на переосмислення та нове прочитання своїх творів. Жоден з них від першого до останнього не залишився без студентської уваги. Спочатку згадали, як усе починалось. Як у 1871 році у родині, багатій на творчих людей, народилась дівчинка Леся. У 4 роки вона вміла читати, у 5 – писати і грати на фортепіано, а в 22 видала першу збірку «На крилах пісень». Поезія не давалась дівчині легко, адже ніщо хороше не народжується без болю. А він із 10 років у прямому сенсі став постійним Лесиним супутником. Поетеса хворіла на невиліковний туберкульоз. Та це не завадило їй стати наймужнішим серед усіх тогочасних поетів і залишатись для сучасників немеркнучою зіркою таланту і патріотизму. А якби вам випала нагода поспілкуватися з поетесою, то ви б її про що запитали? Можливо, не спитала б. Я просто сказала, що я горжуся тим, що я теж українка. Спитати, звідки вона це все бере? Звідки в неї такий дар і звідки приходить натхнення? Натхнення, котре переважно приходило вночі, давало поетесі сили на багато справ. Однією з таких було перекладання творів класиків німецької, англійської, польської літератури. Аби представити цю грань Лесиного таланту, студентці Юлії Вознюк довелось провести неабияку попередню роботу. Я взяла, охопила творчість Лесі Українки, як вона перекладацьку роботу. Тобто, як вона перекладала з різних мов, і тобто мені потрібно було вжитися в різні ролі. Наприклад, ось туди був Вільям Шекспір, там розписувалась поема Макбета, там були відьми. Мені потрібно було вжитися в роль відьом, говорити так трьома голосами відьом. Ось, наприклад, польська, то польська більш така вона йде, як також милозвучніша, а найбільше мені сподобалась італійська. Фралерба ін уна триста примавера, уна прикоче мама ла фьорі, фреде ераларія пріманко дівівере лезіле фіорморі. Смутної провесни серед травиці фіалки цвіт дочасно розцвітав, зимовим холодом повіяло з діброви, і ніжний цвіт зів'яв. Дівчина порівнювала оригінали іноземних творів із перекладами, що їх робила поетеса, і дійшла висновку, що Леся показала мало не усе багатство та самодостатність української мови. Не менше відкриттів зробили для себе й інші студенти, котрим належало оживити героїв драматичних творів. Зокрема, Міріам з поеми «Одержима», в якій поетеса вперше підіймає питання, чи доцільною була смерть Богосина за незліченних і невдячних грішників. Я вірю, що ти світло, кого вся темрява до себе не приймає. Роль я відчуваю, що вона моя. Мені одразу дали, і я просто перші слова, як прочитала, то вжилася одразу в образ. Піднімаю дуже високі питання, актуальні зараз для нас. Так само віра в Христа. Зараз, на даний момент, дуже актуальне питання постає. Чи віримо ми в Христа? Хто для нас є Бог? І що він значить в нашому житті для нас. Лісова пісня з коханням Мавки та Лукаша, міркування про справжнє призначення митця в поемі «На руїнах» і розпач непочутої провидиці Касандри з одноіменного твору. Відтворити на сцені будь-кого і будь-що артистам було під силу, так що глядачі сиділи, мов, заворожені. Бачу горе, а розказати не вмію. Я знаю тільки, що воно вже є, і що його ніхто вже не відверне. Ніхто!
Ми вивчали Лесю Українку в коледжі. Хочемо подякувати нашим викладачам. Це Бабійчук Тамарі Васильівні і Концевич Ольги Володимирівні, так як вони до нас доносили цей світлий образ Лесі Українки. Але дивлячись сьогоднішню літературну годину, ми побачили її твори, розіграні студентами. Я вважаю, що вони були розіграні досить таки непогано. І майстерність показана, показана готовність, показана усі відкриті образи, які хотіла до нас донести ця велика письменниця. Попри невиліковну недугу, Леся Українка не скаржилась на життя. Вона боролась сама і закликала до боротьби інших. Виступала проти національного рабства співвітчизників і двомовства. І вважала це найголовнішим завданням поета. Її слово могло перетворитись на тверду крицю, а могло бути ніжним, наче пелюстка квітки. Любовні листи Лесі Українки до Сергія Мержинського, який теж був смертельно хворим, не можуть не вражати сучасників силою і глибиною почуттів. Єдине, чого прошу у Бога, звільнити твій біль, життєвий шлях від страждань. Більше мені не треба, хоча я рада, бо маю дар, дар кохати. Не кожна жінка має таке щастя, то я щаслива, так, я щаслива. У ніч, коли Мержинський помер у Лесі на руках, поетеса написала поему «Одержима», яку присвятила коханому чоловікові. А через 12 років геніальна дочка українського народу теж пішла у вічність. На її вустах бриніла молитва до сонця. Сонця справедливості і свободи, яке, вірила поетеса, неодмінно має засяяти над Україною. І полинуть у ті небеса там, де сіяє одвічна краса, там на їх обізветься мною пісня, да, що не згине зі мною.